Надо предметно прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрілять. Рік війни під проводом нової влади. Для чого команда Зеленського скорочує армію? Та чому формула «просто припинити стріляти» не принесла миру? Ми по телефону розмовляли. Перемовини із Путіном та дипломатичне заткування. Хто зможе гарантувати всеосяжну тишу? Я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. Впевнений особисто. Я говорив, що я готовий чекати один рік. Мінська пастка. Яку альтернативу їй вигадала команда «Зе»? І чи цей сценарій поверне Донбас? Це говорить Великий Львів. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 30 липня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.